Щиро вітаю вас, друзі. З вами я, Ігор Семиволос, і ви дивитеся мої близькосхідні огляди. Сьогодні субота, 16 жовтня. Ми виходимо на пік чергової хвилі пандемії коронавірусу. Отже, бережіть себе, вакцинуйтеся і будьте здорові. Почнемо сьогоднішній огляд з подій в Бейруті. Нагадаю, що 14 жовтня група озброєних людей, ліванська поліція, потім, ну, там, скажу станом на зараз, говорить про те, що арештовано 19 осіб, серед яких двоє сирійців, а решта вони ліванці. Ну, от ця група відкрила вогонь по учасникам демонстрації протесту, яку організували дві шиїцькі політичні сили. Це Амаль і Хезбола. І Амаль ви менше, напевно, чули про неї, це політична сила, яка виникла набагато раніше, ніж Хезбола. Ну, Хезбола – партія Аллаха. Це політична сила, яка активно підтримується Іраном. Ну, і це сталося в кварталі Таюн. Це в середмісті Бейруту, ну а точніше, це таке там кільце, яке розділяє християнську і шиїцькі квартали міста, тобто на межі двох кварталів. Станом на зараз відомо про смерть сімох людей. От версії про підстави цього терористичного акту практично єдина у всіх сторін. Різняться лише можливі виконавці. Ну, от справа в тім, що судова справа про обставини вибуху в Бейрутському порту, який спричинив велике руйнування та забрав життя більш ніж 200 осіб, на думку шиїцьких політиків, зачіпає їхні інтереси, і вони звинувачують суддю, який веде цю справу, Тарек Бітар, це суддя в упередженості. Слідом, власне, за цим терактом, за цими обстрілами, в місті виникли сутички, і тривали вони щонайменше декілька годин поспіль. Ну, це як мінімум означає, що такий потенціал доволі насильства в Бейруті і в Лівані доволі великий. Ну, відповідно, Хізбола увела до міста додаткові збройні підрозділи, і це відео широко поширювалося мережею, і було певним доказом того, що Хізбола активно використовує свою силу для тиску. От Хізбола і Амаль, вони стверджують, що винними в цьому теракті є бойовики з християнських ліванських сил. А Самір Джарджа, це лідер цього угруповання, голова партії з 2005 року, який свого часу сидів в в'язниці, от такі звинувачення відкидає. На думку представників правих цих християнських ліванських сил, ну, вони класичною правою політичною партією, от шиїцькі озброєні групи на кшталт Хізболи от чинять тиск на суд, і це спричиняє такий доволі серйозні проблеми. В п'ятницю в країні був оголошений траур, і от ці події, які сталися в Лівані, вони воскресили в пам'яті людей картинки громадянської війни, яка тривала в Лівані з 75 по 90 рік. Ну і, звісно, викликали обурення політичного класу. Президент Лівану Мішель Аун заявив, що він ніколи не дозволить занурити суспільство знову у хаос. І, що саме цікаве, на цьому тлі Сполучені Штати Америки виділяють додаткові ресурси ліванській армії. 67 мільйонів доларів виділяється зараз ліванській армії, тому що ліванська армія – це, по великому рахунку, єдина
сила, яка може втримати ситуацію під контролем. От, якщо от говорити про різні конфесійні групи ліванські, то, ну от, скажімо так, в версії, друкованій версії, яку я потім розміщу на сайті нашого центру, я надам мапу з місцем проживання різних етнічних груп, етнорелігійних груп. Але от так, в принципі, от уявіть собі Ліван, і от можна уявити, що друзі мешкають трохи південніше Бейруту, столиці. Наприклад, шиїти мешкають на півдні Лівану і на півночі доліни Біка. Мараніти мешкають в центрі країни і в доліні Біка. Ну, а греко-католики і православні приблизно в однаковій кількості, приблизно в тих самих місцях на півночі країни і в доліні Біка. Ну, і зрозуміло, що кожна етнорелігійна група має свої квартали в столиці країни. Ну от зараз політичні сили та їхні ЗМІ активно роздмухують свої версії конфлікту, закликаючи, от якщо ми говоримо про Хізбалу, відправити того ж самого Джаджа до в'язниці, ну або навпаки, якщо ми говоримо про християн, то вони звинувачують Хізбалу в провокації і безконтрольному поширенню зброї. От якщо припустити, що ключова проблема цього загострення була судова справа, то очевидно є сенс подивитися, а в чому власна причина. А справа в тім, що суддя Тарик Бітар намагався допитати декількох високопосадовців та представників Служби безпеки, близьких до Хізболи. Ну, цих посадовців підозрюють в халатності, що призвела до важких наслідків. І хоча формально слідство не зачіпає жодного члена Хізболи, ну, Бітара все одно звинувачують в політизації розслідування. Ну, припускають, що це пов'язано з тим, що деякі з міністрів, які відповідальні на той момент, яких, власне, суддя хотів би допитати, належать до шиїцького руху Амаль. А Амаль, ясна річ, союзних Хізболи. Ну, а раніше представники шиїцької, скажімо, групи намагалися відсторонити цього суддю від слідства, відсторонити взагалі від процесу, але суд повернув його і відхилив, так би мовити, ці вимоги і дозволив відновити розслідування. Очевидно, от в рамках цього і відбувається оце загострення. Ну, Хізбала вже в свою чергу висунула версію, що останні події – це результат змови, такої великої змови правохристиянських сил Саудівської Аравії, ну і, звісно, Сполучених Штатів Америки. Спрямована змова на те, щоб змусити шиїтів відмовитися від опору. Ну, від опору, очевидно, імперіалістам і сіоністам. Ну, тобто ця історія набуває таких епічних інтерпретацій, що, власне, ну, і не дивно. На тлі крихкої політичної і поганої економічної ситуації цей теракт насправді може підірвати спроби ліванського уряду стабілізувати ситуацію. Ну, і питання з судовим розслідуванням по вибуху зависає в повітрі, адже жодна з сторін не буде категорична проти будь-якого рішення. Тобто, по суті, насправді тепер правосуддя опиняється в такому глухому куті. Можливо, це і була мета Хізболи. В Лівані
До речі, доволі складна політична конструкція, де три головні посади обіймають представники трьох головних конфесій. Ну, от християнин – це в Лівані президент, прем'єр-міністр – мусульманин суніт, ну, а голова парламенту – відповідно мусульманин шиїт. Ну, така конфігурація породжує практично нездоланну корупцію, яка, звісно, політиками засуджується, але вони нею користуються. Ну, подібна ситуація виникла і в Іраку, країні, де після повалення режиму Саддама Хусейна американцями в 2003 році до влади прийшла шиїтська більшість. Згідно з Конституцією 2005 року, ключовою фігурою в країні є прем'єр-міністр шиїт, президентом курд, а голова парламенту, відповідно, мусульманин шиїт. Суніт, вибачте, мусульманин суніт. От конфігурація, як ви бачите, трохи інша за ліванську. Ну, втім, це ті самі яйця, тільки вигляд трохи збоку. Ірак – це федеративна парламентська республіка, яка заснована на співпраці оцих трьох етноконфесійних громад. Значить, арабів-шиїтів, арабів-сунітів, ну і курдів. Тут важливо, що в рамках цього нового такого суспільної угоди доходи від продажу нафти, частина доходів від продажу нафти залишається безпосередньо на місцях. Чим користуються місцеві еліти? Ну і це до певної міри збалансовує ситуацію, конструкцію, а разом з тим посилює етнічні партії, які от, власне, концентрують в своїх руках доволі великі повноваження і можливості. Вибори в Іраку важливі не лише через те, що ця країна володіє величезними запасами вуглеводів, ну, за оцінками, там, третя, здається, за запасами, але й через положення, власне, через географію. Оскільки Ірак є воротами для Ірану, в його планах втримати шиїтський коридор, який йде від Тегерану до Середземного моря. Ну і очевидно, що наявністю в Іракі американського військового контингенту, який, звісно, не станом на зараз дуже скорочений, ну і був практично виведений відповідно до угоди, ще укладеною Обами, але змушений був повернутися після того, як терористична організація «Ісламська держава» здійснила, по суті, напад, і велика частина Іраку опинилася, по суті, окупована цим терористичним угрупованням. Ну і пізніше американці доклали чималих зусиль для того, щоб допомогти іракцям відбитися. От, крім того, ви пам'ятаєте, знаєте, що зараз тривають такі дискусії, переговори, і є великі побоювання, що американці після Афганістану залишать і Ірак, і Сирію, тобто звільнять ці території від своєї присутності і можуть утворити додаткові проблеми сусіда. Ну, але поки що цього не сталося, тобто ми поговоримо про саме, власне, вибори. Ну, почнемо, напевно, з явки. Вона невелика, 41%, багато хто інтерпретує цю цифру як показник такої втоми суспільства. Ну, скажу, що на минулих виборах, які відбулися в 2018 році, явка була приблизно та сама, трохи на декілька відсотків більша. І ці вибори 2018 року, вибори були першими після поразки Ісламської держави. Ну от, цього разу законом, аби, ну, щоб вибори відбувалися більш жвавіше, законом дали можливість і шанси висуватися незалежним кандидатам, а не лише політичним партіям.
25% місць зарезервовано для жінок. Ну от цим, в принципі, нововведенням скористалися нові політичні партії, які і рухи, які виникли під час протестів 2019 року проти корупції, поганого урядування. Ну от тоді протести в жовтні 2019 року охопили 9 південних провінцій, власно, столицю. І під час цих протестів було вбито близько 700 демонстрантів, 30 тисяч було поранено, чимало десятків активістів були викрадені та заарештовані. От всі ці події в Іраку називають рухом Тишрін. Ну, Тишрін – це перекладається з арабською як жовтень, жовтневі події. Вони спричинили відставку тодішнього прем'єр-міністра Аделя Абдул-Махді і, власне, серйозно ударили по позиціях проіранських сил, оскільки проіранська міліція, ну, озброєні угруповання, активно брали участь в розгоні демонстрантів і застосовували, власне, вони переважно застосовували зброю проти демонстрантів. І от на цьому тлі такої антиіранських сентиментів в іракському суспільстві і користується такий собі політичний рух Сайрун. А що таке політичний рух Сайрун, який очолює Муктада Садр? Ну от цей політичний рух Сайрун, цього разу він в черговий раз виграв, набравши більше голосів. Він, широка назва, це Альянс шляху реформ. Ну або той, хто йде шляхом реформ. І духовний лідер цього руху, власне, Муктада Аль-Садр. І цей блок, до речі, крім шиїтів вірних самому Садру, складається також з інших політичних, екзотичних, як на мою думку, політичних партій, як Ліва Іракська комуністична партія, або партія «Молодіжний рух за зміни», партія «Прогресу та реформ», ну і Республіканська партія, партія «Справедливості». Як ви бачите, всі ці партії про справедливість, переважно про справедливість, і вони займаються такою антикорупційною риторикою. Тобто це ключовий їх меседж. Ну от сам Муктада Аль-Садр дуже добре відомий українцям, оскільки саме його міліція, армія Махді, підняла повстання на півдні Іраку свого часу, захопила Аль-Кут, в якому знаходилися українські підрозділи, що брали участь в військовій операції в Іраку. Ну от, Муктада Аль-Садр за свою політичну і духовну кар'єру неодноразово піднімав повстання, здебільшого програвав цих повстань, але його кредо за весь цей час не змінилося. Він категорично виступає проти американської присутності, але і проти іранської присутності також. Ну, якщо з американцями все більш-менш вирішується, то з іранцями аж ніяк. Тобто іранці не хочуть залишати Ірак і, як мінімум, хочуть серйозно впливати на внутрішню політику цієї країни. От у 2018 році Садр взяв, ну його блок взяв 54 місця, а цього разу 73 місця. Ну а в іракському парламенті 329 місць, так от, уявіть собі. Тобто, взагалі, якщо подивитися на іракську політичну мапу, то ми можемо побачити певну дихотомію в головних політичних таборах. От розкол відбувається здебільшого по відношенню до Ірану.
От є такий блок Альфа-Тах, який минулому, під час минулої каденції парламенту уклав коаліцію з тим самим Сайруном. Але саме цікаве, що от між ними так чи інакше існують і суперечності. Тобто цей рух Фатах, він і цього разу він втратив частину своїх голосів і зменшив свою присутність в парламенті, але він представлений цими шиїтськими ополченцями, які активно брали участь в розгоні і в війні проти Ісламської держави, а потім захищали владу агресивно. Вони там представлені ціла низка шиїтських партій, одна із найстаріших партій Дауа. Ну і от я ж як вже кажу, що минулого разу вони уклали угоду, коаліційну угоду, але цього разу очевидно, що така угода буде набагато складніша саме через проблему Ірану. Ну, суперництво Ас-Садра відбувається не лише в політиці, а відбувається, власне, і на релігійному фронті, оскільки Ас-Садр протистоїть відомій родині Аль-Хаким. Ну, от, ця родина претендує на роль наступника духовного шиїтського лідера Алі Аль-Сістані, але ну, от, Ас-Садр кидає виклик цій родині і також хоче посісти цю позицію. От суперництво як в шиїтському, в шиїтській групі, воно приблизно подібне і в інших політичних рухах. Ну, скажімо, серед сунітів. Там вже, правда, без прихильності до Ірану, там голоси розділяються між блоком, який очолює один мільйонер, і теперішній спікер парламенту, Мухаммад Аль-Халбусі. От. У курдів, до речі, така ж сама ситуація. Тобто родина Талабані наближена до Ірану, а родина Барзані співпрацює з Садром. Ну, от передбачається, що переговорний процес щодо нового уряду буде важким. Я вже згадував про іранське питання, але слід пам'ятати, що кожен рух чи блок намагається захопити впливові міністерські портфелі з великими бюджетами, такі як оборона, фінанси, нафта, внутрішні справи. Ну, от для того, щоб забезпечити надходження готівки до своїх кишень, ну і підтримки своїх прихильників. От, враховуючи це, я думаю, що розподіл цих портфелів буде важкою і складною справою, особливо на тлі зростання позиції вже Ас-Садра. Ну, і коротко про інші події, які відбулися на Близькому Сході, про які я хотів би вам розповісти. Ну, у Москві відбулася зустріч релігійних лідерів Азербайджану, Росії, Вірменії. Ну, от, очевидно, Кремль запускає такий собі трек народної дипломатії, але все це відбувалося такого без великого ентузіазму. У Вашингтоні натомість відбулися переговори між держсекретарем США Ентоні Блінкеном і міністром закордонних справ Ізраїлю Яїром Лапідом. Буквально по його слідах Блінкен провів переговори з міністром закордонних справ Саудівської Аравії, принцем Фісалом Бін Фархана. А от ця дипломатична активність свідчить, скоріше за все, про вихід на фінішну пряму переговорів про ядерну угоду між Сполученими Штатами Америки та Іраном. Ну, принаймні, джерела в Тегерані всіляко наголошують на прогресі, втім ставлять певні умови в вигляді розмороження і передачі Тегерану ресурсів. От на тлі цього тривають такі вже п'ята, здається,
п'ята сесія. Значить, переговорів між Іраном та Саудівською Аравією при посередництві Іраку. І тут буде цікаво, як в принципі, наскільки Ірак зможе залишитися цим посередником вже при новому уряді. Але суттєвою проблемою в двосторонніх відносинах між Іраном і Саудівською Аравією залишається питання Ємену, де хусіти, повстанці, підтримані Іраном, воюють з урядовими військами, яких підтримує коаліція на чолі з Саудівською Аравією. От Саудівська Аравія і як більшість сунітів розірвали відносини з Іраном в 2016 році після там серії заворушень, точніше нападів на саудівські дипломатичні представництва в Ірані. Ну і після того, як в королівстві стратили дуже поважно шиїтського священнослужителя. От Мухаммед бін Салман, він саудівський кронпринц, він один із таких найактивних противників Ірану, але ну і часто можна було чути такі от напади, словесні напади на Іран. Але останнім часом Мухаммед бін Салман починає якби зменшувати агресію в своїй риториці, ну і говорить про необхідність добросусідських відносин з Іраном, ну і те, що ми працюємо з нашими партнерами для того, щоб подолати розбіжності з Іраном. Ще така цікава новина, вперше, мені здається, на високому рівні прозвучала версія, це власне президент Азербайджану Ільхам Алієв заявив, що Вірменія та Іран використовували територію Карабаху для незаконного наркотрафіку. Ну от цікаво, що ця заява прозвучала на передодні візиту до Азербайджану іранського міністра закордонних справ Хусейна Амір Абдуллахяна. Ну, можливо, це така підводка під цей візит. Ну, а турецькі спецслужби затримали 8 осіб, в тому числі двох іранських агентів, які намагалися викрасти колишнього іранського солдата. Ну, от повідомляє, про це повідомляють Державне агентство Туреччини. Ну, і взагалі, останнім часом турки почали відловлювати диверсантів шпигунів пачками. То росіян, то Аль-Каїду, тепер вже іранців. А, і ще афганців вони захопили, якусь банду. От. Грузинська влада, натомість вустами голови партії «Грузинська мрія» Іраклі Кабахідзе, заявила, що Саакашвілі залишиться за ґратами, незважаючи на масштабний мітинг в підтримку Міхаїла Саакашвілі, який відбувся в Тбілісі. Там зібралося приблизно за різними розрахунками від 10 до 30 тисяч осіб. І це для Грузії ну, дуже багато. Ну, за словами знов-таки цього політика, якщо Саакашвілі потрібна медична допомога в зв'язку з його голодуванням, вона буде надана, але екс-президент Грузії залишиться за ґратами. А в Афганістані черговий теракт в шиїтській мечеті, цього разу це в Кандагарі. За інформацією, кількість загиблих наближається до 50 осіб, кількість поранених близько 60 осіб. Ну, поки що ніхто не, от як мінімум, не брав відповідальності, але почерк характерний тому, що стався на минулому тижні, і можна припустити, що це справа рук терористів з вілаєту Харасан, ну, які це філія Ісламської держави в Афганістані. І остання новина. Делегація високого рівня Ісламського Емірату Афганістан заявила, ну, тобто, точніше, передбачається візит цієї делегації до Москви, і де будуть обговорені питання, які становлять спільний інтерес представництвом різних країн. Ну, очевидно, це будуть зустрічі з представниками, в тому числі, Центральної Азії.
Натомість Путін нещодавно заявив, що поки завчасно визнавати уряд талібів, ну і так би мовити, ставиться на паузу. Хоча дипломатичні відносини і, точніше, дипломатичні активності на цьому напрямку пожвавішали у Росії. Ну от це власне всі питання, які я хотів сьогодні висвітлити. Ну от я іще питання Галини про Афганістан. Ну от чому такі бої між різними угрупованнями? Ну невже немає якогось лідера, що міг би послабити ненависть? Ну це проблематично, оскільки всі ці політичні групи, більшість політичних груп антагоністичні між собою, а таліби для того, щоб прийти до влади, застосовували насильство, а щоб талібів вигнати, також було застосовано насильство, тобто по суті політичного процесу як такого в країні немає, а є одне величезне насильство, і тому власне ця практика, практики насильства, вони з точки зору головних акторів, вони видаються ефективними або швидкими, рішення швидкими. Ну от бачите, як таліби, наприклад, вирішують питання правосуддя. Відрубаємо кінцівки і на тому все. Тобто це от дуже короткий і простий спосіб вирішення правосуддя. Ну і, а якщо говорити про війну всередині ісламських груп, тобто війну між Ісламською державою і талібами, то такий внутрівідовий, так би мовити, конкуренція, вона найбільш жорсткіша, жорстокіша, ніж, наприклад, там різних видів. Ну, а про Нуланд і переговори, то я припускаю, що мова йшла про можливість використання військових баз Центральної Азії, зокрема в Узбекистані. Ну, про це був вже витік інформації, і начебто от переговори, оскільки Конституція Узбекистану не дозволяє розміщення своєї території іноземних військ, але от такі розмови йдуть, і цілком можливо, що навколо цього були якісь переговори. Ну і можливо цей гуманітарний аспект проблеми, можливо ще щось. Тобто тут я, на жаль, не володію всім об'ємом інформації для того, щоб сказати, власне, які конкретні теми обговорювались під час візиту Нулан до Москви. От такі справи. Я вам всім дякую за увагу. Дякую, що були зі мною ці півгодинки. Гарного вам вікенду. Всього найкращого. Щасти.